наші любі глядачі, прокидайтеся скоріше, адже недільний сніданок вас закликає, як завжди, вранку ці неділю. Ми будемо своїх дітей, щоб вони допомагали нам готувати. Ви своїх розбудили, ми своїх вже, тому швидше до нас. Наш постійний майстер-шеф Аліса Іванівна Борщевська, доброго ранку вам, що сьогодні готуємо, скоріше говорить. Доброго ранку, і сьогодні ми з вами приготуємо печиво домашнє. Печиво домашнє. Великими сім'ями, ну, ми вдома для великої сім'ї готуємо печиво домашнє. Як це буде, дізнаємося далі. А у нас у вітальні, як завжди, багато-багато помічників. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Доброго ранку! Давайте знайомитись, кого як звати. А голосніше? Соня. Соня. Як вам? Займа. Ой, ви всі разом незрозуміло стало. Ану, по черзі. Діма? Даня. Даня, маленьке сонечко в нас, як звати? Анастасія. Анастасія. Єгор. Єгор. Віка. Вікторія, дуже приємно. Та їхні батьки сьогодні з ними в студії. Оксана. Юлія. Костянтин. Людмила. Людмила. Дуже приємно. Діти, у вас добрий настрій? Да. А печиво полюбляєте? Будемо разом готувати? Так. Отже, ми вже готові. Сподіваюсь, що ви також залишайтеся з нами у нас, як вдома. А ми вже на нашій кухні. Печиво домашнє у нас сьогодні у меню. Як його готувати, що для цього потрібно. Залишайтеся і дізнаєтеся. Отже, Аліса Іванівна, що потрібно для печива домашнього? Для смачного печива нам потрібні маргарин 200 грамів, яйце 1 штука, цукор 200 грамів, борошно 300 грамів, горіхи 200 грамів, сода Гашина. Для печива домашнього треба приготувати пісочне тісто. Завжди за технологією, звичайно, підготувати деякі інгредієнти. Соня, зараз попрошу насипати на стіл горіхи невеликої кількості і такою качалкою. Треба їх подрібнити. Ви допоможете, Соня? Зробити такі не сильно дрібні шматочки, так просто їх поламати на декілька частин, да, і пересипати сюди. Вони тікають. Нічого страшного, я думаю, у вас вийде. Хлопці, дивіться далі. Треба нам пересіяти борошно. Данило, тримайте сито. А Діма буде йому насипати, добре? Насипайте отак ложкою у сито, і Данило буде його просіювати, добре? Тримайте сито тако. І ручкою отако. Тримай ручку. Ручку просто отак постав ручку. Так, отак будеш потрушувати, бачиш? І воно буде рівномірно просіюватись. Діма, а ви постійно всипайте сюди борошно, добре? Всипай, бери ложку і всипай сюди в сито. Бери ложку. Так, і всипай. Данило буде просіювати. Так, обережненько. Молодці, дітки. Слідуюче у нас буде Віка. Будемо з вами з'єднювати інгредієнти. Це розпушувач сода з оцтом. Беріть, будь ласка, пів чайної ложки соди, з'єднуйте з пів чайної ложкою оцту. Добре? І Єгора я попрошу, щоб він нам збив маргарин. Беріть міксер. Маргарин треба збити у пластичний стан, щоб він у нас був такою однорідною масою. І добре потім замішувалося тісто. Так, давайте. Так, поступово. Поки що ми ставимо нашу миску з міксером. І треба буде нам ще з'єднати цукор з яйцем. Для того, щоб воно трошечки розчинився цукор і тісто швидше приготувалося. І все вже зробили. В стакан прямо насипайте. В стакан соду. Соду насипайте тако в стакан. Насипайте, насипайте. Так. І наливайте оцту ще. Все борошно треба пересіяти, хлопці. Так, з Єгором, що ми робимо? Дивіться, ще нам треба що зробити. Цукор. Отако. Яйце трошки збивайте, а я буду вам досипати цукор, щоб у нас і трошечки збивалося. Да, збивайте так, збивайте, да. І будемо з'єднювати, щоб цукор частково розчинився з яйцем у яйці. Так.
і при взбиванні у нас буде дуже швидко отримуватись тісто. Все, ми зробили. Беріть ложечкою, так добре-добре все так перемішайте, щоб сода добре погасилася. Інакше у нас тісто потім вийде гірке. Так, перемішуйте, Ігор, що у нас вийшло, так? Давайте буду ще потрошки досипати. Ви перемішуйте, перемішуйте. Ви готуєте вдома, допомагайте матусі? Так. Що ви готуєте? Пиріг. Пиріг готуєш? Який? Шарлотку. Який? Шарлотку? Молодець. Тобто ви вже знаєте, так, як з'єднювати інгредієнти, перемішувати. Молодець. Хлопці, що там у вас вже виходить? Соня, молодець, сипайте все в тарілочку додаткову. Чекайте, ще старається. Ще старається, молодець, Сонечка. Все? Ще є, так? Да? Добре. Так, давай ще, давай. Хорошо, давай. Так, хлопці ще, вже майже закінчили. Ще один раз. Ігор, що у нас з вами? Да? Давайте буду вже досипати все, весь цукор. Ви вже перемішайте і ми будемо з'єднювати з маргарином. Молодці, хлопці. Так, давайте ще борошно все висипемо. Обережно, давайте. Щоб всі бачили, що все. Так. Борошно вже готове. Ви що, будете ще малювати на борошні? Давайте ми це з вами все приберемо. А я люблю муку їсти. Їсти борошно? Добре, вдома будеш їсти. А Соні смачніше, вона їсть горішки, так, Соня? Давай, остання порція. Як справжня господиня, має спробувати те, що готує. Ігор вже з'єднав, да? Давайте виделочку. Присувайте до себе знову ж таки міксер і миску. Я вам буду допомагати. Всипаю я вам цей весь суміш, а ви включайте міксер і будемо з'єднювати ці всі інгредієнти. Включайте міксер, починайте збивати. Тримайте тільки миску добре, щоб вона не вбігла нас. Молодець. Замішуй, щоб з'єдналася вся маса. Нам треба, щоб цукор розчинився. Так, і була однакова маса. Все, да? Молодець. Ми додамо теж з дітками ванілін, так, дітки? Щоб печиво було запашне і, звичайно, дуже смачне. Так, Віка, тепер додавайте, будь ласка, наші розпушувачі до нашої маси. Все так ложечкою, так, да, достали вишки, байте, добре, щоб все, вся оця сода, що є там на дні, щоб потрапила у нас до тіста. Так. І останній шлях, це треба з'єднати всю нашу отриману суміш з борошном. Перемішати. Всипаємо борошно все за рецептурою, тому що пісочне тісто замішується 1-2 хвилини швидко. Перемішуємо таке інтенсивно тісто наше замішане, щоб воно все з'єдналося. Тісто вже коли замішане, воно буде мати однорідну таку масу, м'яку і пластичну. Ось, бачите, у нас вже борошно майже все з'єдналося. І зараз ми отримаємо таку одну кульку посередині. Дивіться, вже майже тісто у нас готове, воно повинно бути таким м'яким. І ми тепер з вами будемо формувати печиво. Печиво готові будемо формувати трішечки пізніше. Зараз ми запрошуємо всіх на наші недільні поради. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Увага – основа інтелектуальної діяльності. Рівень розвитку уваги безпосередньо впливає на ефективність навчання. Неуспішна дитина у навчанні – це та дитина, з якою досить серйозно не займалися дорослі. Тобто, якщо ми говоримо про
дитину, яка не може зосередитися на певному матеріалі, то ми маємо результат позиції дорослого у спілкуванні з дитиною і в організації її діяльності. Ми, дорослі, повинні вірно коригувати діяльність дитини. Перш ніж казати «ти неуважний», повинні батьки або вчитель замислитись, а чи правильно вони організували навчальний процес. Дитина тривалий період, наприклад, дитина 5-6 років, не може виконувати одноманітну і нецікаву роботу. Тобто вся діяльність дитини, яку ми з нею організовуємо, має бути цікавою і емоційно забарвленою. І от однотонна, монотонна робота, яка вимагає певних вольових зусиль, не може бути часто немає місця в житті дитини. Поступово, коли дитина виконує певні завдання, вона в неї починає формуватися оце вміння підключати волю і зосереджуватися на виконанні певного завдання. Запис у щоденнику «Неуважний на уроці». Які висновки зробити батькам? Тривалі завдання, які вимагають зосередженості дитини. Вибудувати, наприклад, міст, скласти казку або переказати казочку чи якусь певну розповідь за певним планом. Дуже важливою властивістю є така властивість уваги, як переключення. Ми, дорослі, теж повинні бути мудрими, виваженими для того, щоб навчити дитину вміти переключатися з однієї діяльності на іншу. В чому наша може бути мудрість? Дуже часто ми зустрічаємося з такою проблемою, ми кличемо, наприклад, їсти дитину до столу, і дитина не може відірватися від тієї гри, в яку вона гралася. Отут дуже важливо бути мудрим і пам'ятати про те, що ми колись теж були дітьми і гралися в різні ігри. Ми можемо перетворитися в радиста, наприклад, якщо дитина грає в моряка, і сказати про те, що корабель має змінити маршрут і зупинитися саме в цьому порту для того, щоб вжити їжу всій команді. Таким чином дитина чітко розуміє, що гра продовжується і відбувається переключення уваги. Коли переключення уваги складає певні труднощі для школяра, ми говоримо про розсіяну дитину. Це знову-таки говорить про те, що дещо ми невміло організували роботу дитини. Якщо ви хочете поліпшити увагу свого учня, застосовуйте деякі вправи. Дається стара книга або газета, потрібно викреслити в тексті одну букву. Ще ускладнюється завдання наступним чином, наприклад, потрібно підкреслити букву А, викреслити букву К і взяти в кружечок букву О. Досить дієве, досить цікаве завдання, діти його досить активно використовують у своїй діяльності. Цікаве завдання, наприклад, знайди зайве. Дається картка, де намальовано 4-5 об'єктів. Потрібно переглянути, який зайвий об'єкт, і викреслити. Цікава вправа, викресли однакові предмети. Дається картка, на картці 5-6 малюнків, і з цих малюночків потрібно відібрати 2 однакових предмета і теж їх викреслити. Дуже гарне завдання, яке дитина може виконувати в рухах. Дорослий різко міняє рухи, дитина повинна їх відтворити. Дітям це дуже подобається і в той же час активно розвивається увага. І не забувайте, режим дня у цьому віці – це третина успіху дитини у навчанні. І якщо режим дня у дитини взагалі порушений і взагалі його немає, то це надзвичайно сильно відбивається і на загальній організації дитини. І це теж може впливати також і на уважність дитини під час уроку, під час виконання певних завдань.
Доброго ранку всім, хто щойно прокинувся. Скоріше до нас, ви ще не все пропустили. Як готувати печиво домашнє, дізнаєтеся саме завдяки нашому недільному сніданку. А тим, хто приєднався вже давно, повертайтеся. Наші помічники вже знову на кухні. Сподіваюся, що ваші також. І ми вже сформували тісто для печива домашнє. Нам залишилося тільки зробити його гарненькими печеньками, так? Так. Дітки, ви готові? Так, дивіться, ще нам треба буде збити яйце. Ігор, будь ласка, нам так збити його, бо нам треба буде змастити тісто. Тісто ми посипаємо борошном стіл, викладаємо тісто, зверху трошки присипаємо. Беремо качалки і розкачуємо тісто в пласт завтовшки 5 мм. Зможете розкачати тісто? Так. Будь ласка, давайте спробуємо по черзі розкачувати качалочками тісто. Так, треба рукава, да, підкачати. Як звичайний. Справжній господар. Так, підкачує рукава. Добре, добре, вам вистачить. Поступово, поступово, дуже ніжно, не треба так притискувати. Так, і розкачуємо тісто завтовшки, щоб було 5 мм. Зрозуміли? Так, сила тут не треба, треба його дуже ніжно з ним працювати. Якщо ви бачите, що тісто прилипає, треба його зупинитися і трошечки присипати борошном в тому місці, де у вас буде вже прилипати. Тому що у нас тісто м'якеньке, ви бачите, яке ніжне. Так, треба розкачувати дуже рівним шаром. Молодець, Діма. Беріть качалку, да, будемо розкачувати тісто 0,5 мм завтовшки. Молодець, Соня. Давайте тако. Ще так, будемо вирівнювати, щоб тісто у нас було рівномірно розкачане зі всіх боків, так? Так, молодець, Соня. Так, Даніло, тепер будемо розкачувати. Давай тепер тут трошечки ще підкачаємо тісто, щоб у нас більш вирівнялось воно, так? Так, молодець, Данило. Молодець, Данило. Хоч, будь ласка, і підкачуйте. Його вже взбив, молодець. Зараз будемо змащувати. Віка, дивіться так, що у вас краї, бачите, вже тут тонкіше, а тут товсте. Не треба так сильно розкачувати, бо потім печиво може буде горіти. Тому трошечки просто вирівнюйте поверхню. Так. Оцей край, бачите, який завтовстий? Трошечки його треба підкачати, да, підрівняти. Дивіться, якщо у вас тісто, навіть дітки розкачали нерівно, воно дуже м'яке, його можна підформувати. Треба його так ще зібрати, щоб воно у нас було не сильно тонке. Чому? Бо ми зараз з вами будемо ще прикрашати поверхню. Зробити треба тісто так, щоб воно було більш рівніша структура поверхні. Зараз ми підкачаємо трошечки качалочку, я підрівняю у нас. Наше тісто. Дивіться, на що у нас схоже тісто вийшло розкачане? На яєчко. Тепер слідуюча у нас дія. Нам треба змастити поверхню тіста яйцем змащеним. Ігор, будь ласка, змащуйте тако. Одразу, так? Тісто наше змащене. Так. Да, ми зараз все перевіримо, як Ігорка нам тут накрасив. Все зараз перевіримо і зробимо, як треба. Так, молодець. Він, бачиш, все виправив, всі свої помилочки. Він теж це бачить, да, Ігор? Так, вірно. Змащуємо яйцем рівномірно пласт. Молодець, Ігор все зробив вірно. Слідуюча нас дія, це треба посипати горішками, ті, що нам Соня надробила. Треба взяти горішки в жменьку і присипати на поверхню. Беріть кожне горішки. Це все ми робимо ще до того, як вирізали форми, да, так? Да. Присипаємо. Беріть горішки і просипайте так поверхню. Соня, йди сюди до мене. Іди сюди. Іди, і тут будеш присипати, будеш добре? Присипати. Ти ж старалася. Німочка, ну посунься трошки. Ми Соню поставимо. Так, молодці дітки. Дивіться, як вони гарно присипають горішками. Рівномірно посипаємо пласт нашими горішками, щоб печиво вийшло дуже смачним. Давайте так. Таке одне велике печиво зробимо. Як ми його будемо ділити потім? Якось поділимо. Тепер нам треба присипати цей пласт цукром. Таким цукром.
А ось, дивіться, у вас звідь мисочка цукрастий, бачите? Солодкі. Присипайте цукром ще теж цю поверхню таку. Так, молодці. Це печиво дуже смачне і солодке, бачите, виходить? Ще такої дружньої родини, якщо ви будете готувати, воно буде самим смачним. Так, молодці, дітки. Все, вже дуже добре. Не треба висипати весь цукор. Вже досить. Так, досить. Тепер давайте я зараз покажу, що ми далі з вами будемо робити. Коли ми з вами вже просипали і горішками, і цукром, треба буде батькам, щоб вони допомогли діткам тако розрівняти цю поверхню горішки від цукру, щоб вони були рівномірно розподілені. Щоб не було, що в одному буде в місці дуже багато горіхів, а на іншому печиві нічого не залишиться із горішки. Тому що дітки стараються, але ще їм треба допомога. Так, коли це все розрівняли, потім можна взяти качалку і трошечки отако прикачати по поверхні, не притискуючи, а просто якби, щоб горішки трошечки якби в тісто закріпилися в тісті, і під час формування печива, щоб вони не випадали, не руйнувалася поверхня. І слідуюча у нас вже дія йде. Це береться отакі формочки різні, їх можна брати різні. Занурюємо у борошно трошечки формочку. Чому? Щоб при вирізуванні вона не прилипала до нашого тіста і наших виробів. І готові печива укладаємо на листи. Їх можна на кондитерські листи. Нічим не змащуємо, тому що печиво пісочне, там досить жиру в тісті. І будуть гарні печива. Можна діткам давати завдання, вони можуть вирізувати самі, а отакі частинки, що залишилися, можна укладати поряд разом з печивом, ті частини, що вже будуть, просто прокачувати таким колесом, таким рифльоним, для того, щоб виходили. Да. О, мене получилося. Треба, дітки, дивіться, молодці, да, не получається, дивіться, що треба. Треба десь з краєчку починати, чому? Що тісто м'яке, і що потім буде дуже зручно доставати вироби, так. Зрозуміли? Так, давайте я вам покладу цю лялечку, а ви будете вирізувати інші, да? Притиску. Соня взяла форму сердечка, да? Давайте я вам допоможу. Тримайте форму. Так. І далі ми перекладаємо на деко. Трошечки печиво треба укладати такою один коло одного не сильно близько, тому що при час випікання воно буде ще збільшуватись в об'ємі. Соня в нас вирізувала формою не тою стороною. Соня, треба оцею гостру вирізувати, щоб у нас сердечко було гарненької форми. Бачите? Да, давайте, тільки іншою стороною. Да? Горішками наверх будемо класти. Дивіться, які у нас будуть гарненькі печива. Ти там дали крокодильчик. І крокодильчик вже вийшов у нас. Боже, як гарно. Тримайте. Так, молодці, дітки. Стараються. Серед тіста. У них тепер смачні солодкі руки, так? Да? Да. І сахаром. У борошно мачайте, да, щоб воно і трошки так. Отут можна ще приставити. Викрутіть отак формочку, як вона стане рівніше. І можна вирізати ще гарненьке тістечко. Такі печива. Наше печиво вже виглядає таким апетитним і гарним.
ніби вже готове. Я не дивуюся, що діти облизують руки. Напевно, це смачно, так, діти? Так, один вже шар у нас, да, деко заповнено, і ми можемо з вами вже відправляти його випікати, так, наше печиво? Тому печиво випікаємо при температурі 220-230 градусів приблизно 5-7 хвилин. Дуже швидко? Так, і можна і нагодувати, да, дуже велику родину. Так, відходьте, діти, відправляємо наше печиво до печі. Дякую вам за роботу, будемо чекати. Чекаємо, а тим часом ми передивимося, чим можна ще зайнятися в неділю з дітьми. Отже, до вашої уваги, недільний майстер-клас. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Сьогодні до нас в гості завітала ось така гарна качечка. Але вона трошечки сумна, тому що в неї немає друзів. Хочете розвеселити качечку? Так. Тож давайте зараз для неї зробимо маленьких каченяток. Для цього нам потрібні ватні диски, фарба, ножиці, клей, водичка і пензлик. І ось такі зелені, можна іншого кольору, аркуші паперу. Спочатку нам треба приклеїти ватні диски. Намазувати будемо ось так всередині трошечки. Ось так. Тепер інший диск нам треба розрізати навпіл. Ми складаємо і ножицями розрізаємо. Тепер якого кольору у нас качечка буде? Жовто. Правильно. Ми зараз зафарбуємо ці два диски, які ми приклеїли, жовтою фарбою. Щоб краще розфарбувати, треба брати побільше водички на пензлик. Розфарбовуємо нашу качечку. Один ватний диск розфарбували, тепер розфарбовуємо другий. Тепер нам треба зробити лапки, і поки висихає фарба, дві лапки. Один дзьобик. І дзьобик, правильно, сонечко. Тепер ми можемо їх приклеїти. Дзьобик. Лапки. Лапки. Тепер наша фарба вже підсохла, можна наклеїти крильце нашої качечки. Також його тепер можна розфарбувати жовтою фарбою. Схоже стає на качечку? Так. А лапки красні. Червоні лапки будуть у нас і червоний дзьобик. А крильце жовте. Жовте. Тепер будемо розфарбовувати червоною фарбою. Червоний дзьобик. Червоні лапки. Червоні лапки. Ще в нашої качечки не вистачає ока. Якого кольору ми зробимо око? Чорне. Чорне, правильно. Ось тут поставимо. Чорне пятнишко. Так буде в нас око. Ось така гарна качечка у нас вийшла. А тепер давайте спробуємо зробити качечку разом. Thank you.
Подивіться, наша качечка вже посміхається, тому що ви зробили для неї ось таких гарних маленьких друзів-каченяток. Недільний сніданок триває, і якщо ви ще не прокинулися, то зараз ми вам допоможемо, тому що зараз наразі у нас рубрика «Недільна розвага», і як завжди в цій рубриці ми представляємо талановитих дітей Миколаївщини та їх пісні. Доброго ранку ще раз, у нас сьогодні такий скритий талант серед наших помічників – це Вікуся. Привіт ще раз, Віка. Розкажи про себе, скільки років тобі, де ти навчаєшся? Мені 9 років, я навчаюся у полігонівській ЗОШ. В полігонівській загальноосвітній школі, так? І ти у нас співаєш, так? Як всі в полігонівській школі, там дуже багато співочих і талановитих дітей. І зі всіма вами хто займається? Анна Олексіївна. Анна Олексіївна, яка вам пише пісні також, так? А які ти пісні більше подобається тобі співати? Ну, «Віночок прапорець», «Чарівник Вітку». Це веселі чи сумні пісні? Одна весела, а друга сумна. А тобі які більше до душі, веселі чи сумні пісні? Веселі. Веселі. І нам також, і ти також весела, така гарна дівчинка, посміхнися, щоб всі бачили, яка ти. І зараз ти нам заспіваєш, так? Ми не будемо тебе дуже довго мучити, і всіх, хто чекає твої пісні також. Отже, залишайтеся з нами, у нас як вдома, зараз розважимось. Дякуємо тобі, Вікуся, за настрій створений. Ми бажаємо тобі творчих успіхів. Приходь до нас ще. Отже, дітки, подивіться, які ми гарні з вами печиво напекли. І для батьків є така порада, що можна такі шматочки печива, які ми з вами вирізували різними формами. Подивіться, дітки, що у нас з вами вийшло? Які фігурки ви бачите перед вами? Так, ще що кому уявляється? Які це можна... Печиво, якої форми вийшло? Подивіться. Ну це у нас гарненьке, да, вийшли ми з вами зірочки готували. О, а
такі чоловічки. Це на ведмедя, да, такого схожого? Так. А це на що схоже, Соня? На що схоже це печиво? На бурундука, ото на дерев'язки. Так, це розвиває дитяче уявлення, світогляд, тому можна так ще працювати і навчати дітей. Дітки, тепер нам треба посипати наше печиво цукровою пудрою. Будь ласка, дуже обережно. Соня починає перша, посипає. Так, обережно, обережно, да, посипаємо. Тепер Данилко, давайте посипайте таку по кругу, да, щоб все печиво було у нас посипано. Ручкою так собі потряпайте, да, такого, такого. Так, молодці. Тепер Діма буде, да, посипати печиво. Покриті тарілочкою. Де ще не посипано цукрову пудру, да, Дімочка буде посипати. Ой, молодці, які дітки. Дивіться, засипали все печиво. І воно тепер буде дуже смачне. Тепер ще не засипано печиво. Ну, давайте ми ще тако трошечки, да, присипимо. Тако по кругу давайте посипайте. Угу, да, молодець. Тут ще, да, трошечки. Все, зараз ми будемо з вами брати. Слідуючи, давайте вже слідуючому нашому учаснику. Так, тепер Ігор Бурік. Посипайте. Можна ще це печиво посипати. І Віка теж посипа. Давайте будемо звати наших дорогеньких матусь, так, і татуся. Будемо пригощати всіх рідненьких наших. І будемо вже їсти. Будь ласка, Віка нам ще зробить таке печиво. Такі ми молодці, всі попрацювали добре. Так, дуже обережно. Дякую вам. Тож, давайте, йдіть до нас, дорогі наші рідненькі. Поки наші матусі підходять до нас, давайте переглянемо недільну афішу, з якої дізнаємося, куди можна відправитися після недільного сніданку. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає об 11.00 розважальна дитяча програма. О 12.00 – малюнки на асфальті, о 15.00 – спортивна програма, о 16.00 – чемпіонат, о 17.00 – дитяча дискотека. Ляльковий театр запрошує об 11.00 та 12.30 на виставу для дітей «Попелюшка». А у краєзнавчому музеї триває виставка хижих рослин. Ось таке смачне і, повірте, таке пахуче печиво домашнє у нас вийшло. Давайте згадаємо, що для цього було потрібно. Для смачного печива нам потрібні маргарин 200 грамів, яйце 1 штука, цукор 200 грамів, борошно 300 грамів, горіхи 200 грамів, сода Гашина. А зараз ми вже прощаємося і нагадуємо, що о 9-й годині в неділю вмикайте телевізор, пересувайтеся на кухню, будемо готувати щось смачненьке і створювати собі настрій. Залишайтеся з нами у нас як вдома.